Близько 500 дітей з родин вимушених переселенців взяли участь у трьох відборах дніпровських скаутських таборів. Їхні уміння та знання оцінювали у лісі біля вогнища та у школі в кінці року за табелем. Кращі з кращих пройшли до фінального туру, де отримали завдання написати есе на тему миру. Твори дітей відправили представникам бразильської організації скаутів. Це етнічні українці, які переймаються озброєним конфліктом на Донбасі та котрий рік поспіль створюють для вимушених переселенців різні програми. Таким чином, україно-бразильські скаути обрали та нагородили безкоштовними путівками до своєї країни двох дівчат. Одна з них тепер мешкає у Дніпрі. 29 червня переможниці летітимуть у тритижневе бразильське турне з елементами культурного обміну. Їх вже чекають прийомні сім'ї, готелі та наметові містечка в лісі. Я получу опыт новый общения с иностранцами, узнаю побольше о их культуре, расскажу им о своей культуре. Первый город, в который мы прилетаем, это будет Куритиба, это экологическая столица Бразилии. Там очень развитая инфраструктура и вообще все очень ярко и солнечно. Представляете, в Бразилии бывают даже заморозки. И вот мы приезжаем именно в зимние периоды в Бразилию, когда будет примерно 0 градусов в среднем.